Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало». Минулий тиждень знову був сповнений трагічних подій. Війна, розв'язана в Україні Путіним, постукала і в двері сумчан. У середу Суми прощалися з підполковником сумської «Альфи» Олександром Аніщенко, якого вбили російські найманці під Слов'янськом. Він загинув, рятуючи свого друга, свого бойового товариша. І можу сказати, що по-іншому він не міг поступити. Це людина була, яка завжди робила перший крок, коли потрібно було. Тобто людина, яку саме поважали і любили за це. Йому було 44 роки. Половину з них він віддав служінню батьківщині. Він мав можливість за вислугою піти у відставку, отримавши велику винагороду, як це зробили багато хто в цей тривожний час. Але він залишився і очолив групу, яка була відправлена в зону бойових дій. Бо якщо не я, то хто? Він був дуже хорошим чоловіком, спокійний, вежливий, дуже замечательний чоловік. Дуже жалко, що так погиб. У місті багато людей знали його як люблячого батька і сина, спортсмена, просто добру людину, яка готова прийти на допомогу. Коли цього зажадала батьківщина, він показав себе ще й справжнім героєм. З різних джерел я спробував відновити обставини загибелі Олександра Аніщенка. Ось коротке резюме. На колону з двох БТРів була влаштована засідка в Зеленці. По першій машині вистрілили з гранатомету, але підбити його не змогли, снаряд зрикошетив. Одночасно з одного боку був відкритий вогонь із стрілецької зброї. Наші бійці почали залишати машину, щоб сховатися за корпусом, проте їх зустрів вогонь з іншого боку. Таку тактику застосовували проти російських військ чеченці. Про те, що вони були серед атакуючих, свідчить і радіоперехоплення. Воюють з нашою країною ніякі не мирні жителі, а добре підготовлені терористи. Перший же сумчанин був поранений кількома кулями. Коли його товариші кинулися йому допомагати, Олександр Аніщенко зупинив їх. «Я вас привіз, я несу за вас відповідальність» і пішов сам. Хоча версії учасників різняться із зрозумілих причин, далі сталося приблизно наступне. Бійці побачили спалах гранатомета, що цілив у їхню машину. Олександр зробив крок у бік, ставши на траєкторії руху снаряда, що летів прямо на них, і прийняв удар на себе. Його буквально розірвало, але його товариші залишилися живі. Командир ціною свого життя врятував їх. Знаєте, зараз багато говорять про проблеми в правоохоронних органах. Але якою б не була держава, в основі поведінці будь-якої людини його власні цінності, закладені батьками. Олександр виріс у правильній сім'ї і отримав правильне виховання. Тому просто не міг вчинити інакше. Вихований був у душі в такому, що допомогти товаришу. Цей поступок, який він вчинив, будучи виконуючи такий обов'язок священний, я думаю, він достойний громадянина нашої держави. Лідер сусідньої держави в день, коли терористи, озброєні російською зброєю, вбивали Олександра Аніщенка, говорив про захист російськомовного населення України і посилав на її територію нові загони диверсантів. Тому слова матері загиблого повні і болю, і обурення. Если исходя со слов руководства России, когда они говорили, что они вправе защищать своих российских граждан, проживающих на территории Украины, то они должны были нас защищать. Так вот я русская, я мама погибшего полковника, командира спецподразделения Александра Онищенко, он тоже русский. И с каким же надо цинизмом обладать, как понимать вашу политику, Владимир Владимирович, что вы говорите, вы нас защищаете, вот это вы нас защитили. Вы лишили нас с мужем прекрасного сына, вы оставили нас сиротами в преклонном возрасте. Осталась семья, жена после тяжелой операции, дочка-студентка, будущее которой неизвестно.
все держалось на нем. Теперь мы осиротели. Страна наша потеряла прекраснейшего человека. Как же можно относиться так к людям русского происхождения, как вы говорите? Я не понимаю. Я обращаюсь ко всем людям, ко всему сообществу, к землякам своим. Помогите избавиться от этого, я не знаю, как сказать, цинизма. Неужели вот это все самое главное, которое происходит в нашей жизни, все перечеркивается какими-то амбициями, какими-то планами? Я не понимаю. Владимир Владимирович, прекратите бойню, прекратите финансировать боевиков. Ведь вы точно знаете, кто там стреляет. Мой сын погиб в боевой операции, спасая своего сотрудника. Ему цинично выстрелили из гранатомета. Это просто невыносимо. Это невыносимо пережить. Как понимать ваши действия? Неужели столько, сколько пролито крови, вам недостаточно? Я обращаюсь ко всем матерям. Давайте встаньте на защиту своих детей, чтобы ни одна капля крови не пролилась, чтобы ни одна слеза не упала больше. Я не могу, это выше моих сил. Я не понимаю эту политику. Я не понимаю, как можно дальше жить. Мы осиротели. Мы остались без защитника, без опоры. При том ситуации, которая сейчас у нас в стране, она и так тяжела. С минимальной пенсией выжить практически невозможно. С багажом тех болезней, которые накопились за всю жизнь. Это страшно. Наша опора был единственный сын, и вы его убили. Убили подло, цинично. Я не знаю, как дальше жить. Честно, не знаю. Батьки Олександра Аніщенка віддали Україні найдорожче – своє дитя. Він сам виконав військовий обов'язок до кінця. Він присягав народу України і віддав йому життя. В цій війні за незалежність нашої країни гинуть і проливають кров кращі її сини. Ще двоє бійців «Альфи» було поранено в цьому бою. Вже відкриті рахунки, на які можна перераховувати кошти для допомоги пораненим та сім'ям загиблих. Але це зроблено з ініціативи самих громадян. Зараз вже дуже важливо показати, що про власних захисників турбується і держава. Особливо це стосується правоохоронців. Зрозуміло, частина їх вражена корупцією. Ми бачили це і в Одесі, і на Донбасі. Навіть та засідка, в якій загинув Олександр Аніщенко, була, як підозрюють, наслідком зради. Однак є серед правоохоронців чесні люди, справжні патріоти і офіцери. Тому дуже важливо дати цим людям, яких попередня влада неодноразово зраджувала, дати чіткий сигнал. Ми вас не зрадимо. Ви нам не байдужі. Для мене важливим фактом є визнання у всякому випадку регіональною владою можливості і важливості підтримки захисників батьківщини. Таким свідченням стала заява голови обласної державної адміністрації Володимира Шульги, яку він зробив під час заходів, присвячених Дню Перемоги. Цей святковий день, виходячи з численних звернень громадян, а також з того відношення громадськості, яке зараз є, з того патріотизму, який зараз є на Сумщині, я прийняв рішення звернутися до керівництва країни з пропозицією про присвоєння звання Героя України, на жаль, посмертно, Олександру Аніщенку, нашому бойовому офіцеру, нашому Герою України, який витягував своїх товаришів з поля бою і, на жаль, загинув. І я вважаю це правильне рішення, і я звернусь з понеділка до керівництва країни. Символічно, що цю заяву очільник області зробив в день, коли вшановують тих, хто захищав батьківщину від ворогів. У цьому є трагічний зв'язок поколінь українських воїнів.
І дуже сумно, що через 70 років після звільнення нашої країни від німецьких загарбників українські герої гинуть від куль загарбників російських. Те, що зробив Путін, це зрада колишньому військовому братерству. Це злочин. Я впевнений, що ім'я Олександра Аніщенка, а також тих, хто зараз захищає нашу незалежність, як і імена наших земляків-героїв Другої світової війни, мають бути вшановані. Ті, хто зараз при владі, мають відчувати свій обов'язок перед ними і перед власними громадянами. Власне, цьому я і запросив у дзеркало Олександра Лисенка. Олександр Миколаївич, як ви ставитесь до ініціативи обласної влади щодо присвоєння Олександру Аніщенку звання Героя України? Чи будете ви підтримувати? Всі депутати Сумської міської ради, вся сумська громада, я думаю, підтримують це звернення. Ми будемо його підтримувати. Якщо потрібно, ми будемо звертатися окремо, тому що так потрібно. Треба шанувати пам'ять загиблих і дійсно шанувати пам'ять справжніх героїв. Також наше завдання сьогодні, як чинної влади, ми повинні сьогодні максимально проявити піклування про сім'ю загиблого. Максимально допомогти, максимально відгукнутися на ту складну ситуацію, яка зараз в їх родині. Ми зробимо все можливе. Ми сьогодні будемо готувати проєкт рішення про матеріальну допомогу. Ми сьогодні будемо звертатися про те, щоб вони сказали, що нам чим допомогти. Ми сьогодні готові на це, і це потрібно робити, тому що справжній герой, тому що захищав нашу рідну Україну, і тому що кожен патріот в душі відчуває борг. Дійсно, справді борг перед цією людиною. Зараз дуже важливим є стабілізація ситуації. Люди мають відчути, що нова влада турбується про них. Які кроки в цьому сенсі ваша політична сила планує зробити, вже зробила? Найголовніше для нас сьогодні – це зламати хребет корупції, зробити прозорою владу. Сьогодні ми вже оприлюднюємо всі результати голосувань депутатів, результати закупівель підприємств комунальних. Ми хочемо їх повністю контролювати. І не ми, а разом з громадою. Ми сьогодні вводимо громадських діячів до складу комісій депутатських. Ми оприлюднюємо результати протоколи засідань комісії, як там вони приймають рішення до нашого майна, до нашої землі громадської. От, як це все відбувається. І також скажіть, будь ласка, а які рішення були прийняті під впливом громадських ініціатив? Ну, знаєте, під впливом громадських, це, наприклад, ми призупинили розпродаж РМБ-техніки. Це 5 тисяч квадратних метрів, а там сьогодні його продають за 3,9 мільйона, а справді власність до 10. От громада прийшла, звернулася, ми зразу зупинили цей процес. Змінюємо арбітражного керуючого, йдемо процедуру про те, щоб це зупинити і повернути громаді ці квадратні метри. Також ми зупинили сьогодні закриття, або краще ми відновлюємо сьогодні відкриття потових відділень. Тому що мені зрозуміло, як це комунальне майно зараз, тим паче поштове відділення. Люди, пенсіонери сьогодні їздять бозна куди. От, ми їх хочемо повернути і відкрити там знову. І також соціальні аптеки. Ми хочемо сьогодні відкрити соціальні аптеки. Ми хочемо дати можливість сьогодні отримати людям по закупівній ціні ліки. От. І також хочу сказати про те, що ми сьогодні конкретно вже починаємо будівництво та відновлення об'єктів, соціальних об'єктів. Яких саме? Дитячий садочок на Густовський раз. Сьогодні обстеження йде будівлі позашкільної освіти на школі 21, 30-та школа, 3-й поверх. От ми хочемо це сьогодні
Якщо Августовський вже будується, на Августовський дитячий садочок, вже місяць його будують, я думаю, до кінця року, дай Бог нам його закінчити, от, щоб діти вже змогли піти. От. Також ми сьогодні виділяємо конкретно кошти. Ми сьогодні прийняли рішення, що з наступного року з бюджету буде виділення фіксовану суму кожному навчальному закладу. Навчальному – це школі і дитячому садочку. Те, що не робилося кількома роками. Ну, знаєте, це, по-перше, це багато років не робилося, це раз. По-друге, не було справедливого такого розподілу коштів. По-друге, батьківські кошти збиралися дуже великі. А по-третє, це тільки оце друге місто буде в Україні, де таке буде запроваджено. Я знаю, що Харків таке робив. Так. От. І також ми сьогодні бюджет повернули вже лицем до громади. Обличчям до громади. Ми сьогодні зняли кошти від фіскальних міліцейських, прокурорських структур різних, від кортів зняли 3200 і направили їх сьогодні на медицину. Тому що сьогодні я йду по дворах, люди мені кажуть, чому в першій лікарні не було рентгенапарата, він як поламається, та в п'ятій лікарні черга 50 чоловік. Сьогодні зразу ми приймаємо рішення, кошти на рентгенапарат в лікарню. Рентгенапарат на Дем'яна Короченка у лікарню. 300 тисяч зразу на відновлення комунальних мереж на Дем'яна Короченка в лікарню. 300 тисяч на ремонт Святої Зінаїди на вулиці Троїцькій. 100 тисяч на придбання ліжок в дитячу лікарню по вулиці Троїцькій. Сьогодні ми хочемо, щоб всі кошти громади, як громада каже, ми так і робили. І оце дійсно буде тоді народна влада, те, до чого ми йдемо і те, до чого ми прийшли. Тільки тепер треба виконати все, всі накази, всі доручення наших сумчан. І тоді вже буде, справді, буде не стидно вже виходити до людей. І від балачок вже пора переходити до справи. Що ми оцей місяць, як прийшли до влади, і робимо. Я не випадково розпочав розмову про відповідальність влади. Події на Донбасі та в Одесі свідчать, у всякому випадку, їх порівняння. Наприклад, ситуацію в Дніпропетровській області, вони свідчать про провали кадрової політики нової влади. Багато експертів говорять про порочну практику квотного розподілу посад, коли головним чинником призначення є не ділові якості, а ознака свій-чужий. 1905, 1906, 1907 год в Росії то те саме, що сьогодні на Україні. 87 областей було 82 бунтів. Це ж бунт, саме настоящий сьогодні на Востокі. Бунт, його приналежність не бунт на сьогоднішній владі. Приналежність того, що раніше було. Тільки то боялись, шефа свого боялись, боса боялись. І тому не мітингували, не кричали. А коли всі ті управління потерялись при сучасному, ми ж прекрасно знаємо, що пройшла революція. При этой революции убежало бывшее руководство, то, в том числе Янукович, президент. То, что он сбежал, то его трусость и все остальное. Ну, наверное, есть за что бежать. И что с собой брать. Поэтому сбежал. Сегодня власти нету. Власть была сделана с колес. На ходу. Верховный совет назначил, премьера назначили, все остальное. О каком подборе кадров? Что они готовились занимать эту власть? Лет 10. Как некоторых вопросов, в том числе и России, большевики готовились садить революцию. Японська війна закінчилась, пішла революційна погодя. А в 1903 року пішла вона класна в ДСП. Тобто вони готувалися до 17-го року цілі 15 років. А тут ніхто нічого не готувався взяти власть. Тому що кадри, які сьогодні прийшли на низи, особливо навіть по нашій Сумській області, не смотря по другій, то люди не підготовлені. Вони ніколи в житті не працювали в системі, можна сказати, адміністрації. Або ісполкому. Чиновниками не були. Чиновник – это дорогой человек, любое государство на Западе его воспитывают по 5, по 10, по 12 лет. Его никто не выкидает. И чи наш пришел, чи его пришел, он не принадлежит никому. Он принадлежит государству, потому что государство его выучило. Государство вложило в него деньги, заставило его научиться то, что он умеет. А у нас обязательно, если кто-то пришел, давай почистим, люстрацию сделаем донесу. Люстрацию надо делать тем, кто воровали. Люди, которые были... брали деньги, там, взятки, все кое-что, других занимаются коррупцией. Эту люстрацию надо сделать. Но люстрацию не Майдан должен делать, должен быть закон. Нельзя мне делать. Ты мне не нравился вчера, но я тебя боялся. А сегодня ты ослаб, а я поскреб, с Майдана вышел. Я обязательно буду тебя люстрировать. Под маркой красивого слова «политическая люстрация» мы сводим свои счета, куда были. Кадры нельзя трогать средние ланки. Поговорить с ними, будете нас работать. Пять вернулся к этому времени, 24-му году.
Я не хочу ні комуністу приїжджати. Ну, коли Сталін порозганявся, я став старі командувати банками, Жизняки і все остальное. Це ж було. Він же вернув армію создати нову сильну. Він же вернув всіх цих воєнних царської Росії. Він зрозумів, що ні з ким працювати, тож нікому організувати, нікому зробити. Кадри сьогодні, які ставляться, йдуть по партійним квотам. От у «Свободи» є квота своя на рівні там, кого? Банка, СБ там, чи кого там, чи правительства. От він квоту ставить туди, по диску, яким чуть-чуть потягне. А він що, тестування пройшов в житті? Ким він працював? Що він зробив? Просто я ставлю на той пост, він не знає, що делать. А ще, якщо порозганяємо низи, то взагалі нікому навіть бумажки писати буде. Тому квотний не повинно бути. Я можу привести питання взагалі. Власть повинна бути безпартійна, особливо на Україні. Для політики є партії. А власть у нас сьогодні не повинна політикою займатися. Вона ж соціально-економічними питаннями. І пробувати ці діла, і рішати, і займатися. Ну, повинні бути умні люди, підготовлені до цього. У нас сьогодні в гостях один з наших експертів, і в першу чергу в сфері місцевого самоврядування, Марк Абрамович Бєрфман. Марк Абрамович, от каковы, на ваш взгляд, должны быть идеальные, если сжато, принципы формирования местной власти? Ну, прежде всего, каждый подход имеет свои сильные и слабые стороны и свою абсолютно четкую адресную привязанность. Эта привязка заключается в том, что если речь идет о создании коалиции политических сил, это, как правило, происходит на законотворческом уровне, то тогда каждая из политических сил, входящая в коалицию, она говорит о своей ответственности за какой-то определенный участок работы. Вот я буду заниматься культурой, я буду заниматься экономикой, я буду заниматься обороной. И тогда, в зависимости от количества мест в этом выборном органе, тогда и получается квотный принцип. Если ты за это отвечаешь, то твои люди руководят этими направлениями в работе. На политическом уровне квотный принцип, он очень широко распространен. И я думаю, что более приемлемого принципа быть не может. Но когда... тут есть один нюанс, Марк Абрамович. Да. Вот сейчас у нас есть четкое противостояние. Да? Ситуация у нас неординарная. Есть раздел, приведший фактически до боевых действий, скажем так. Насколько это уместно вот в этих условиях? Потому что вторая часть общества в целом, она чувствует себя в какой-то степени обделенной. Дело в том, что... Нельзя ли вести вообще речь о каком-то техническом подходе, то есть правительство, то есть исполнители, чистые технократы? Дело в том, что такие правительства сплошь и рядом в кризисные ситуации создавались в разных странах. Но я думаю, что ситуация в Украине в этом году была настолько непредсказуемой и настолько стремительно менялись, что коалиция была создана не ради долговременных перспектив, она была создана против того, против чего выступил и весь народ. И поэтому под лозунгом «напротив» трудно создать что-то конструктивное. Времени на то, чтобы обдумать, договориться на это в законе вот о выборах и так далее, отводится и по 30, и по 40 дней. Там речь шла о часах. Поэтому подбор кадров, даже я бы не назвал его сегодня квотным. Знаете, как в песне поется? Я ее слепила из того, что было. Вот из того, что было, слепили. Нет, ну, Марк Абрамович, а вот на местном уровне я вижу, допустим, вот ты как бы был активным участником Майдана, вот тебе как бы должность за... Я бы на этот вопрос ответил так. Должность – это не орден, а хомут. Поэтому... подбирать по квоте и награждать должностями людей любой партии в любой ситуации – это огромная глупость и по отношению к делу, и по отношению к этим людям. Каковым, на ваш взгляд, вот должен был бы быть принцип формирования эффективной местной власти?
Принцип формирования эффективной власти – это выборность сверху донизу. Избирается областной совет в области, и к нему он назначает, ну, тоже методом выбора, исполнительный комитет. Перед, за результаты деятельности исполнительного комитета отвечает и сам областной совет перед своими избирателями, и совершенно четко отвечает исполком перед депутатами областного совета. То есть принцип ответственности идеальный. То же самое должно происходить в городах, районах, селах и поселках. То есть первое – это должно быть первое – выборность. Второе – надо твердо и четко понять, что никаких политических решений местные органы власти по своей природе принимать не могут. Они работают четко в законодательном поле. Государство. Государство. Всего. Так вот, для того, чтобы они работали в законодательном поле государства, и должны, на мой взгляд, как минимум сохраниться в очень урезанном и с четкими полномочиями областные государственные администрации. Все, что касается социально-экономической работы, то ли в области, то ли в городе, то ли в районе, все должно выполняться избираемыми депутатами и их исполнительными органами. Депутатов надо избирать, о чем я говорил. Вот в отличие от Верховной Рады, которую я совершенно четко понимаю, что она должна быть по спискам, но то, что касается местных советов, вот депутатов надо подбирать и избирать депутатов из или очень перспективных молодых ребят, или людей, которые сумели добиться успеха в наших условиях. То есть это мажоритарный принцип? Это мажоритарный принцип. Це все на сьогодні. Тримайтеся. До побачення.